наконечник типа спиральки. Да, ну вона погана, він поганий. Да, это дай мені один разочок. Може, це мені. Дай я проти тебе. Попробуй. Може, я ще п'ю проти тебе. Він такий самий. Боже. Я ще проти тебе заможу. Я дам. Можна я проти тебе? Ігор, запусти. Три, два, один, вперед. Я хочу проти тебе. Ай. Мене оригінал, Кальок. Подайте моєго, коли... Подайте моєго, Бея. Ти знаєш, що у Колі позавчора зелен зайшов. А давай я хочу, проти Буйнора. Покажи. Бачи. А ну покажи. Покажи наконечник. Чо? Потому что у него там наконец-то такой, видишь? Спиральчик. Можно запустить один жучка? Да. Да я просто... Я хочу помочь! Я хочу помочь! Я могу сейчас не дать. Лё. Не, я Луйнера запускаю, и я иду до дома. Лё.